Асфальт догори дригом, розриті траншеї, у кількох місцях працює спеціальна техніка. Кипить робота на кільці перехрестя вулиць Грушевського та Минайської. Тут ліквідовують витік газу. Газоаналізатор Варіатек 660 німецької фірми. Перевіряє загазованість ґрунту в відсотках. В нормі на даний час. Майже тиждень тому стартували роботи. Залучені понад два десятки фахівців різних служб, аби звести на нівець небезпеку для людей. Виявили пошкоджені газопроводи низького і високого тисків. Провели ремонтні роботи на газопроводах низького тиску. Зараз закінчуємо роботи пошукові і ремонтні на газопроводах високого тиску. Виявили тут витік газу за допомогою мобільної лабораторії. Здійснює аналіз повітря на предмет наявності в ньому домішків газу за допомогою лазерного методу і змонтовано на базі автомобіля. Тобто автомобіль рухається, перевіряє мережі міста, проїжджає по вулицям міста і таким чином здійснює пошук можливих місць ушкодження газопроводу. Ремонтні роботи планують закінчити до кінця тижня. З наступного обіцяли приступити до дорожнього полотна, аби відновити проїзд перехрестям. Всі ремонтні роботи здійснюються за кошти підприємства, яке воно отримує в якості плати послуги за розподіл природного газу. Тобто жодних додаткових інвестицій чи надходжень коштів ми не отримуємо і вони не здійснюються. І ремонт, і відновлення дорожнього полотна, всі повністю роботи здійснюються за кошти, які надходять в рахунок плати за розподіл природного газу. Газопроводам майже півстоліття, термін експлуатації їх спливає. Тож не дивно, що такі витоки почастішали, каже Сергій Козир. Тільки цього року подібних випадків у Закарпатті виявили та ліквідували з два десятка. Задіяли для цього 10 спецбригад, які працюють у всіх газифікованих районах краю.